Привіт, мої хороші! Радо вітаю вас на моєму уроці мистецтва. Як бачите, сьогодні ми з вами будемо починати дуже цікаву тему. Ми будемо говорити з вами про тваринок, які народжуються навесні. Ми вже з вами знаємо, що весною вертаються в Україну дуже багато різних пташок. Наприклад, наші улюблені з вами бузьки. Я хочу похвалити вас за ваші аплікації. Вони чудові. Мені дуже все сподобалось. Ви великі молодці. Видно, наскільки ви постаралися, щоб виконати цю роботу. Умнічки. Тепер поговоримо з вами про тваринок, які народжуються весною або прокидаються навіть від сплячки. Серед них ведмеді, зайці, діжачки та багато різних комашок. Сьогодні ми будемо вчитися з вами малювати зайчиня. Я малюватиму живу, а ви будете за мною дивитися згідно цього малюнку. Поїхали! Отже, малюємо зайчиня. На початку, як ви бачите на малюнку, ми малюємо три кружечки. Раз, один, верніше. Два, і три. Можливо, цей трішки більший буде в нас. Я чекаю, повторюйте. Уважно подивіться за пропорціями, за розмірами. Найбільший, трішечки менший, найменший. Гаразд, давайте тепер далі. Згідно другого кроку, ми з вами пробуємо намалювати вушка. Для цього я малюю таку лінію. Тут малюю пелюсточку. І лінію цю закриваю в пелюсточку. Бачите? Повторюйте. І тепер беру тут і малюю ще одну пелюсточку, яка заходить за цю. Тут в мене є зайва смужка, я собі її стру. От, не заважала нам. Малюйте. Малюйте, мої хороші. Є? Чудово. Тепер я буду малювати лапки. Одна лапка буде тут. Дивіться, я її малюю з двох овалів. Раз овал, один, перший. І другий. Таке собі сердечко. Цей третій кружечок був частинкою задньої лапки. І тепер я малюватиму овал тут. Це буде продовження лапки. І хвостик. Наші з вами зайченятка народжуються в полі. Переважно мають вони там домівки, гнізда. І тому дуже важливо, щоб ми з вами не палили сухостій, суху траву. Якщо будете десь бачити, обов'язково говоріть батькам, що цього робити не можна, щоб вони забороняли це робити іншим людям. Тому що там живуть маленькі зайченятка. Чудово, у вас майже-майже получився зайчик. Тепер я стираю зайві деталі. Беру олівчик і стираю. Стираю оце, цю дугу, яка заходить в переднє коло. Стираю ось ту дугу. І залишаю лишень контур. Ось ту. Тут. І там, де вушка. Так, мої хороші. Там, де хвостик теж. Дивіться, що має у вас получитися.
можливо, цю лапку більшу ми зробимо. Ось так. У вас має получитися зайченятко. Ось таке. Зовсім малесеньке зайченятко. Тепер ми малюємо з вами носик. Носик. І око. Подивіться уважно, як я малюю око. Не спішіть. Я впевнена, у вас вийде дуже-дуже гарна робота. І око. Та-дам! Я вас вітаю з вашим першим зайченням. Молодці! Тепер я ще намалюю трішечки... Підправлю, навіть не намалюю, а просто підправлю лапки. Ви теж можете це зробити. Більше надати їм форму лапок. Можливо, так навіть намалювати. І в нас з вами получилося зайчення. Що вам потрібно зробити буде? Вам потрібно буде розмалювати це зайчення і додати навколо нього нірку. Як це зробити? Малюєте от таке коло. Навколо зайченятки. Так? Тут буде земля. А тут буде наша з вами травичка. Можливо, квіточки якісь там. Так? Травичка, ви вже домальовуєте. А тут буде все коричневий ґрунт, земля. Оце все буде наша з вами земля. Тобто зайченятко в нірці, земля коричнева вона у вас може бути чорна, як ви собі забажаєте, травичка і квіточка. Зрозуміло? Буду чекати на ваші домашні на пошті. Бажаю вам гарної роботи і гарного дня. Дуже вас люблю. Па-па!